Маємо результати на антикорупційному фронті у Черкасах, Тальному і Смілі, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці начальник слідчого управління ГУНП в Черкаській області Владислав Вінник. Слідчим обласного управління спільно з обласною прокуратурою та управлінням стратегічних розслідувань завершено досудове слідство і вручено обвинувальні акти чотирьом членам корупційної організованої злочинної групи. До складу групи входили начальник управління державної адміністрації, керівник товариства з обмеженою відповідальністю, його підлегла, кошторисник та підприємець інженер технічного нагляду. У 2020 році корупціонери привласнили майже 1 200 000 гривень під час виконання ремонтів за бюджетні кошти середньої школи у Тальному та стадіону дитячо-юнацької спортивної школи у Смілі. Схема стандартна, написав правоохоронець. Тендер із заздалегідь визначеним переможцем, роздута вартість договору, завищені обсяги робіт відповідно до звітних документів, використання дешевих і неякісних матеріалів із одночасним внесенням протилежних відомостей до актів виконаних будівельних робіт. Наварка знокрадів складав 20-30% від вартості об'єкта. Усіх фігурантів повідомлено про підозру, обрано запобіжні заходи, арештовано автомобілі, квартири та будинки. В суді злочинці мають перспективи від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, підсумував Владислав Вінник.